Жителі Кольчина скаржаться на дорожнє покриття. Тут воно вкрите суцільними ямами. Кажуть, попри численні звернення до селищної ради, результату ніякого немає. Ями та вибоїни на дорожньому покритті – така ситуація у селищі Кольчино Мукачівського району на вулиці Латуречній. Вже не перший рік ця ділянка потребує ремонту. Потік автомобілів великий, ремонт не робили близько 2 або 3 навіть років. Дорога руйнується, як бачите самі, великі ями, постійна пиль. У селищній раді якось відмовилися від таких суттєвих коментарів. Депутат нашої вулиці сказав, що теж якось чекайте, буде ремонтно, коли непонятно. Ну і так чекаємо з року на рік. Час від часу люди підсипали та латали дорогу своїми силами, але вже набридло. Сподіваються, що все ж таки найближчим часом її відремонтують. Немало коштів доводиться водіям викладати зі своїх гаманців після поїздок такими шляхами. Ту машину вже тільки побило, що страшно її тіло. Жінка їхала із Львова. 2 колеса зразу. Люди такі гроші платять за все, за бензин, що казали, що будуть то щось думати. То шкода, розціна. Тут вже автобуси все розбивають, машини все розбивають, неконечне поняття, яка вони є у чоловіка, що вони далі думають з цим робити. Тут вже як зима буде, то зима далі будуть ліпити, оп'ять так глину вже не суплють у ту яму. Ця дорога районного значення, тож у Мукачівській РДА кажуть, дорогу відремонтують. Вулиця Латуречна є в тому переліку, яка буде відремонтована. Наразі закінчують виробляти проєктно-кошторисну документацію. Як тільки вона буде готова, за місяць часу, ну, на жаль, є бюрократичні перепони, тому отримують на руки проєктно-кошторисну документацію. Наступний крок – це оголошення тендеру. За місяць часу проведуть тендер і зроблять цю вулицю. Варто сподіватися, що вже незабаром дорога у Кольчині буде відремонтована.